Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Отже, вже 74 російські населені пункти під контролем ЗСУ, а американські сенатори від обох партій просять білий дим дозволити Києву бити по Росії далекобійною зброєю. В МЗС України тим часом заявили, чужої землі нам не потрібно, операцію на території країни-агресорки проводимо, щоб захистити життя своїх людей. Останні подробиці Курського прориву від кореспондентки ТСН Яни Слісарчук. Облазили ми майже всю суджу. Приблизно в той час, як в мережі з'являються відео від українських військових із середмістя Суджі. Центральна площа Суджі. На Михайлівській площі дають прес-конференцію сенатори Сполучених Штатів. Як водиться, вони приїжджають до Києва одразу від двох партій. Лінсі Грем – республіканець, до якого дослухається Трамп. Річард Блюменталь – демократ з Коннектикута. Що я думаю про Курськ? Відважно, блискуче, красиво. Так тримати. Путін це почав. Задайте йому жару. Прорив на Курському фронті – історичний, сейсмічний прорив. Хороші новини, важливі новини, які обіцяють навіть більше потенційних проривів. Про які потенційні прориви йдеться, ясно з оприлюдненого звернення сенаторів, ключову тезу якого озвучують там само, на Михайлівській. Цей брифінг дозволяють оприлюднити лише пізно ввечері з міркувань безпеки, коли сенатори вже давно полишили столицю. Головне, що має розуміти Білий Дім, дайте цьому народу воювати, дайте їм зброю. Вони мусять перемогти у війні, в якій не можуть собі дозволити поразки. Сенатори, які після початку повномасштабної війни в Україну приїжджають вже вшосте, закликали Білий Дім дозволити Києву вражати росіян на російській території, себто зняти обмеження на далекобійну зброю. Раніше президент України закликав дипломатів і чиновників Міноборони працювати над тим, аби західні партнери все ж надали відповідні дозволи. Британія поки що не дає дозволу використовувати ракети «Шторм Шедоу». Німеччина взагалі не дає Україні далекобійних «Таурусів». Курської області на даний час під нашим контролем знаходиться близько 1000 квадратних кілометрів території Російської Федерації. На камери російського державного телеканалу евакуйовані росіяни говорити слово «війна» бояться, бо за нього в державі-агресорці можна потрапити не в ефір, а за грати, навіть коли війна прийшла до них на поріг. Нам об'явили, що у нас надзвичайна ситуація. Нам оголосили, що в нас надзвичайний стан, от, що в нас евакуація, і ми вийшли, забрали особисті речі і все. І все. Поки росіяни бояться вимовляти слово «війна», заходи безпеки, пише російський телеграм-канал «База», посилюють вже у столиці країни-агресорки. Причиною називають побоювання українських диверсійних груп. Катерина Федорченко, Яна Слісарчук, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.